говоримо з вами про те, чому США так проти ударів західною зброєю по території Росії. Знаєте, з одного боку, питання виглядає достатньо очевидним, тому що впродовж тривалого часу вони говорять про те, що не бажають стати третьою стороною в російсько-українській війні, але все ж таки підтримка триває, все ж таки пакет оборони підписали. Ну і от зараз, коли ситуація на деяких напрямках фронтів є дуже і дуже важкою для наших сил оборони, а окупанти повсякчас вдосконалюються, все ж таки Білий Дім наполягає на тому, що зброю, яку вони передають, варто використовувати лише всередині України, зокрема і з тимчасово окупованими територіями. На вашу думку, які найголовніші загрози зараз у цьому вбачають у Білому домі? Ну, тут треба, мабуть, поточнити деякий момент. Буквально 3 дні тому Ентоні Блінкен, начальник Держдеп США, говорить, це справа українців. Після цього речниця Білого дому каже, це справа американців. Ми не дозволяємо. А сьогодні радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Кірбі, я просто зацитую, тому що це дуже важливо, принаймні я цитую українські ЗМІ, ми не заохочуємо і не уможливлюємо атаки з використанням зброї, переданої США. Тому тут зараз ситуація доволі невизначена стосовно того, американці дозволяють чи не дозволяють. Я, друзі, цьому вбачаю, я не випадково зараз наводив ці тези, звісно, ті, хто мене слухає, ви там можете протрактувати це, там, і інтерпретувати якось його і так далі, і пояснити, як я бачу, тому що, власне, зараз відбувається. Ми, до речі, з колегами вчора це обговорювали в рамках нашого проєкту Центру громадської аналітики «Вежі». І якого висновку дійшли і вчора, і сьогодні я відповідні висновки роблю. Ну, прямого заперечення немає, але й дозволу також. Це швидше, знаєте, такий сигнал сьогодні росіянам, що якщо, то буде зовсім інша позиція. Якщо ви не будете там зовсім дослухатися, то буде зовсім інша позиція. Хоча так, Сполучені Штати Америки побоюються бути третьою стороною конфлікту, вони цього не хочуть. З низки причин, насамперед, внутрішньополітичних, тому що соціальна стабільність, яка в них сьогодні є, внутрішньополітична, звісно, відносна, вона їм дорожча, ніж війна. І вони розуміють, що стримувати росіян може Україна, і навіть тим обмеженим переліком і обмеженою кількістю зброї, яку вони нам передають. І я все-таки зараз бачу ці сигнали, які ці коментарях, прямий посил, ще раз наголошу Кремлю, що у випадку ще більшої ескалації, вони для себе визначили якусь ескалацію, звісно, на це теза не подобається, справедливо, але вони можуть дати дозвіл на удари зброєю своєю по території Росії. Ну, принаймні, так я це читаю. Пане Валерію, така позиція, яку ми зараз чуємо від Сполучених Штатів Америки, все ж таки, якщо ми розглядаємо ті заяви, які от з'являлися упродовж цього тижня, згідно з вами на 100%, що деякі з них такі достатньо загадкові, обережні, так, але все ж таки їх було багато. Чи націлена ця позиція на те, аби Україна все ж таки досягнула своєї перемоги, бодай на полі бою, чи все ж таки це отой наратив про не дати Україні програти, але й не дати Україні виграти? Ну, я не можу вам відповісти однозначно на це запитання. Воно, по-перше, так трішки провокативне, вибачайте. Але все ж таки, наша ціль одна – це повне звільнення території України. Але ми сьогодні стоїмо перед дилемою того, як цього можна досягнути. Цього можна досягнути 2 способами, про що говорить президент. Можна військовим, а можна дипломатичним. Для того, щоб досягнути такої цілі військовим способом, я не відкрию нікому зараз Америки, вибачайте, чи таємницю, у нас недостатньо засобів ведення війни. Навіть ми говоримо зараз не про живу силу, не про кількісний склад Збройних сил України, а засобів. Це системи протиповітряної оборони, це авіація, яка нам вкрай не потрібна, далекобійна зброя, це далекобійні ракети, це крилаті ракети і таке інше. У нас цього не в достатній кількості. Ну, тому давайте говорити щиро, що сьогодні вибити ворога з території України, яку він окупував, військовим способом, ну, нема такої можливості. Відкривається, не те, що відкривається, але здається інша можливість – це звільнення території політично-дипломатичним. Чи політично, чи дипломатичним, чи як тут можна назвати, в суті це не міняє методом. І одним із таких методів дійсно можуть бути довготривалі переговори. Як то вони були, наприклад, там у мінському форматі, який був безрезультатним у цьому плані, тому що ідея Росії була зовсім іншою. Але
кон'юнктура і ситуація в загалом у світі, вона змінюється, вона не є статична і вона динамічна. І зараз абсолютно очевидно, що ведеться дуже потужна міжнародна політична боротьба, битва навіть за сферу впливу на Євразійському континенті між в такому трикутнику Китай, Європа, Сполучені Штати Америки. І зараз сценарій того, що території тимчасово окуповані будуть повернуті в Україні не обов'язково військовим шляхом, він в світі розглядається. Про нього говорять багато. І навіть зміна риторики Кремля після візиту до Пекіна, та навіть напередодні, вона вказує на те, що Росія десь готова буде виходити на якісь політичні домовленості. Єдине, що Кремль наполягатиме на під час цих переговорів на реаліях з урахуванням на землі. Так, учора це озвучив Путін, це дослівно. Вже навіть, бачите, вони Стамбульський так званий мирний план згадують, але не наполягають на тому, що він був взятий за основу. Тому, так як і говорив Зеленський свого часу, що він не виключає, що окремі території будуть повертатися саме дипломатичним шляхом, тому щодо можливості звільнення всіх територій військовим способом, це, ну, я ще раз кажу, питання таке дуже-дуже, ну, воно складне. І якщо хтось говорить, що у нас є достатньо засобів, ну окей, давайте ми їх покажемо. Звернімо увагу, що навіть літаки F-16, які вже набили оскому, до цього часу до нас не долетіли. Нам їх обіцяли наприкінці минулого року, нам їх обіцяють зараз, нам їх обіцяли до кінця весни, вже ми сьогодні маємо 18 травня. Літаків ніхто не бачив, ну якщо хтось каже, я їх бачив у небі, ну окей, бачили, то бачили. Але їх немає, їх по факту сьогодні на фронті немає, а вони вкрай потрібні. Тому що необхідні інші системи захисту для успішної роботи цієї авіації. Захід не готовий нам їх сьогодні передавати, у Заходу дещо інші плани. І тут якраз уже можна розкладати по полицям, які плани, які я бачу, тому що насамперед це дійсно переведення економіки країн Європи, в першу чергу, на не те, що на військові рейки, а орієнтація на випуск більшої кількості воєнної зброї, снарядів і таке інше. Це розширення можливості торгових зв'язків саме у сфері військової, це продаж більшої кількості зброї, це, ну, врешті-решт, планування економіки, бо як би там ми не говорили, але все-таки треки навіть в ринковій економіці задаються. І зараз війна визначила новий трек збільшення обсягів виробництва військової зброї. Підписаних контрактів уже на роки вперед у світі чимало для виробництва зброї. Зараз треба зробити так, щоб переконати всіх і вся, що зброю потрібно купувати. Ми знаходимося фактично на початку нового етапу дуже потужної гонки озброєнь, яка була у 20-му сторіччі. Це очевидні факти. Війна Росії проти України стала потужним каталізатором цих процесів. Пане Валерію, ви зачепили один дуже цікавий аспект. Це заява російського диктатора Владимира Путіна після зустрічі із китайським лідером. От на вашу думку, про що нам свідчать такі натяки Кремля про готовність до перемовин? Бо з одного боку, впродовж всього повномасштабного вторгнення, та й до нього, вони говорять про те, що вони готові до перемовин, вони готові сідати за якийсь там уявний стіл. А з іншого боку, от станом на зараз, вони лише нарощують свій потенціал на фронті і тим не менш на міжнародній арені вже починають натякати. Про що це свідчить нам? Ну, давайте все-таки спробуємо на рахунок нарощування військового потенціалу. Ще раз просто поверну нас, ну і слухачів, і глядачів, хто нас дивиться, до вчорашньої моєї дискусії з колегами, де ми детально обговорювали і в тому числі військові спроможності Росії. Вони є, але вони, ще раз давайте поточнемо всім, можливості такі, що задовольняють поточні потреби на фронті. Навіть якщо гіпотетично допустити, що травень місяць стане рекордним по кількості знищення живої сили російських військ, то на Росії виникне проблема із поповненням особового складу. Тому що вони не встигатимуть, якщо буде знищено понад 30 тисяч військових, а зараз така тенденція йде, такий тренд йде, то на Росії постане питання, де брати додатково солдатів, тому що вони навіть на Харківський напрямок перекидають окремі підрозділи із того ж самого Куп'янського і інших напрямків, з південного напрямку, послаблюючи там позиції. Хоча, ну, на перший погляд це може видаватися не таким очевидним, але так, саме так воно виглядає. Це саме стосується і можливості виготовлення броньованої техніки, тому що по повній кількості вони поки що броньованою технікою новосформовані підрозділи забезпечити не можуть. Чому? Що ця броньована техніка знищується на фронті системно, виготовляти нові зразки вони не можуть, займаються відновленням
І загалом, за оцінкою моїх колег, то у Росії приблизно ще на півтора року є запасів старої радянської зброї, яку вони можуть відновлювати за умови підтримки стабільної співпраці в економічній сфері, особливо військово-промисловому комплексі з Китаєм. Якщо Китай їм допомагатиме, ну тут частково там менший мід, звичайно, Північна Корея і Іран, але в першу чергу це Китай, то тоді так вони щось можуть робити. Бо це є технології, це є чіпи. Але зараз Китай отримав серйозні санкційні обмеження щодо розширення торгівлі або підтримки навіть торгівлі з Росією. Тому ведеться такий активний діалог з Сі Цзіньпіном у Європі про можливості все-таки розширення економічної співпраці, бо вона йому важлива. Але йому ставлять умови. Або ти зменшуєш свою торгівлю, або хоча б змінюєш номенклатуру торгівлі з Росією, або ну, ти будеш мати більше санкцій. Китай це чудово розуміє, Китаю це не потрібно. Тому що він на тлі там відносного поліпшення економічної ситуації все ж таки має негативні економічні процеси. Я їх не можу назвати рецесією, бо вони таки стабілізували економіку, але для того, щоб відбувся апгрейд, обновлення цього економічного росту, то Китаю зараз потрібна плюс-мінус якась стабільність. Тому зараз і змінюється дещо і риторика Кремля по відношенню до того, з якими ініціативами він може виходити на передній план, скажімо так, у світ, що стосується саме припинення війни чи продовження її. І тут якраз я не випадково говорю про спроможності Росії. Вони в більшій мірі, в великій мірі залежать саме від співпраці з Китаєм. Тому перший закордонний візит переобраного режиму Путіна, бо це не про Путіна мова, це про кремлівський режим, путінський режим, відбулася саме до Китаю, аби продемонструвати, що співпраця буде залишатися. Китай дав добро на цей візит, він погодив його. І саме після візиту до Європи, в Європі чітко Сі Цзіньпіну були окреслені саме такі умови, він безпосередньо озвучив Росії. Або ви виходите на той самий мирний план, який його називають китайський, тобто мирну декларацію, раніше волобі назвати, або співпраця буде знижена і буде там мати серйозні проблеми на фронті. І те, що зараз там ну, Росія ще намагатиметься імітувати повноцінний наступ на Харківщині, то так, ще будуть деякі спроможності, але в перспективі вони не такі радіжні для Росії. І навіть гроші, які сьогодні отримує дуже потужний російський бюджет, це серйозний аргумент для того, щоб заявляти про свою спроможність воювати далі. Але їх треба якось освоювати. Тобто за ці гроші, навіть і за долари, потрібно купувати необхідні товари і компоненти для виробництва зброї на військово-промислових об'єктах на Росії. А ну, навіть взяти ті самі там орлани російські, то вони в переважній більшості виготовляються з китайських комплектуючих, не російських. І повна залежність, вона очевидна. Майже 50% усього імпорту російського припадає на Китай. Тобто це фактично тотальна залежність від Китаю. Китай зараз і балансує в світі, аби вберегти свою співпрацю з Росією, хоча б на тому рівні, який він є, ну як мінімум, і нарощувати співпрацю з Європою в першу чергу на шкоду американців. Але враховуючи, що американці зараз ввели дуже потужні знову такі торгові санкції проти Китаю, це і на електромобілі, і на комплектуючі, які стосуються вироблення зеленої енергетики, ну там страшенні мита від 75 до 100%. То Китай розуміє, що тиск є. І ми будемо бачити в динаміці оці всі події найближчим часом. Тиждень-два особливо яскраво будуть зараз проявляти себе всі учасники цього процесу. Росія, Китай, Європа і Сполучені Штати Америки напередодні швейцарського саміту. Він буде такою, знаєте, визначальною точкою, точкою біфуркації, яка ознаменує початок, не самі переговори, але початок виходу на якийсь мирний трек, який не дуже буде подобатися Кремлю, тому заяви з Кремля лунають, знаєте, такі дуже обережні. Ми вже про Стамбульський саміт тільки згадуємо, ми на ньому не наполягаємо, але наполягаємо на якихось реаліях на землі, хоча Путін цього не поточний. Тому ця вся історія стосовно можливих там переговорів, мирних планів, спроможності Росії, вона лише зараз, от на цьому етапі, лише розпочинається. Бо звертаю вашу увагу, хто нас дивиться, коментар вищого військово-політичного керівництва України, який говорить про те, що напрямок Сум для Росії
залишається дуже проблематичним. Ми не хотіли активно розвивати там наступальні дії на Харківщині, але він залишається проблематичним. І найголовніше поточнення от стосовно такої так званої наступальної операції на Харківщині, це вже з посиланням на своїх військових колег. Просто хто слідкує пильно, то просто зверніть увагу, що Росія не рушила по прямій дорозі на Харків. Вона зробила такі дві атаки в регіонах, які найменш захищені, для того, щоб показати, продемонструвати, що щось вони зробили. А далі це інформаційно активно підхоплювали. Для чого? Для того, щоб показати напередодні швейцарського саміту, що Росія спроможна щось робити. Так, інформаційно просто це виглядає. Але якщо говорити в практичній площині, то ті дії, які зараз чиняє Росія, вони далекі від цілей, які ставив Путін перед собою, наприклад, на початку широкомасштабного вторгнення, або які він ставить нині. Не випадково було сказано Путіним вчора, що ми же Харків не собирались окупувати. Ну, тому зараз не собирались, тому що ви не спроможні окупувати. Але інформаційну шуму наробили дуже потужно. І завдали дуже серйозні шкоди, безумовно, і нашим українським містам на Харківщині. Пане Валерію, а от якщо ми з вами поговоримо про цей саміт миру у Швейцарії, на вашу думку, участь яких країн буде дуже і дуже важливою для України? От наразі Китай вагається, так? Тобто їх запросили, але ще такого остаточного підтвердження немає. Будуть також країни, наприклад, Близького Сходу. От на вашу думку, якими є найперспективніші напрямки співпраці для нашої країни, бо ж очевидно, що Сполучені Штати Америки і низка країн Євросоюзу, вони не лише декларують підтримку нашої країни, вони й допомагають фінансово, озброєнням тощо. Є, друзі, проблема. Серйозно, ми чомусь вирішили для себе, що формула миру Зеленського, вона безальтернативна і світ її прийме. От я просто хочу на цьому уточнити. Вона правильна. Вона для нас найбільш вигідна. Але не всі сьогодні пристають на її безапеляційний текст, то щоб не міняти, навіть не серед наших західних партнерів. Ну, не всі. Тому тут треба говорити відверто і розуміти, для чого, власне, проводиться цей швейцарський саміт. Навіть Зеленський, зверніть увагу, дуже обережно говорить про декілька треків, які будуть напрацьовані. І це навіть не буде за підсумками цього швейцарського саміту. Якийсь план уже напрацьований, який буде переданий Росії. Після цього саміту будуть створені робочі групи в окремих країнах, які будуть напрацьовувати фінальне резюме, і воно десь з'явиться пізніше. Тому я кажу, що це лише початок, але все буде розгортатися, можливо, за зовсім іншим сценаріями, зараз дійсно передбачити доволі все складно. Але те, що бачу я, то все-таки сьогодні ключову роль у цьому процесі Китаю, як я і говорив, так і говорю, Європи і Сполучених Штатів Америки, навіть не Росії. Сьогодні Росія позбавлена будь-якої можливості тим же Китаєм впливати на переговірні процеси щодо припинення війни між Росією і Україною. Вона просто позбавлена Китаєм. Китай сказав, я буду формувати переговірну позицію Росії. І він це демонструє. Він вже продемонстрував, хоча б тим, що, зверніть увагу, Кремль зовсім змінив риторику, він же не використовує тепер так звану СВО. Ну, немає. От якщо взяти фінальну заяву, яка була підписана лідером Китаю та представником Кремля Путіним, там немає прописано навіть Україна і немає СВО. Там є українська криза. Це дефініція, яка витягнута із так званого мирного плану Китаю. Тобто Китай демонструє, ми готові говорити про це. І якщо, до прикладу, на цьому саміті буде підніматися питання, я не виключаю, що просто розглядатимуть китайський мирний план, або, правильніше говорити, китайську доктрину миру, так? То просто її будуть брати і враховувати. Так само і формули Зеленського будуть брати і враховувати. Ми побачимо на виході якийсь, можливо, інший документ, іншу декларацію, заяву, яка там щось буде передбачати, якісь основні принципи. Але не конкретно план 1, 2, 3, за яким ми маємо рухатися для припинення війни. І все може розгортатися абсолютно за різними сценаріями, притул до того, що може бути введений навіть там якийсь миротворчий контингент, не так, як було з ОБСЄ, бо то окрема історія була з 2014 року. Якийсь там миротворчий контингент, який буде відслідковувати, чи припинився вогонь по лінії розмежування чи ні, бо не випадково з'явилася ідея з цим олімпійським перемир'ям, про яке вчора, до речі, коментував Зеленський цю всю історію. Тобто ми будемо бачити дуже різні зараз пропозиції. І швейцарський саміт, він швидше
ознаменує готовність країн говорити про це. Але за підсумками його роботи, якогось документу, я, чесно кажучи, поки що там дуже чіткого я маю на увазі, я не очікую. Заява, як то була зроблена от, за підсумками зустрічі Путіна і Сінзіпіна, вона може бути. Але якогось конкретного документу, який буде переданий Росії, ну я поки що, чесно кажучи, сумніваюся. Тому що я не бачу ще готовності, до прикладу, Заходу сказати так, окей, ми готові готувати. Але кроки робляться. Кроки робляться в тому плані, що ну для мене особисто маркером був візит Кремля до Пекіну. Це, по-перше, що делегація неймовірно велика, там біля 100 чоловік, я маю на увазі, представників там 20 губернаторів, 6 віце-прем'єр-міністрів, обслуга і все решта. Це демонстративне недопущення до зали Шойгу. Це також була демонстрація такої зневаги, чому ви тут керуєте і так далі. Пекін буде визначати, хто буде заходити до них з російського керівництва першим, а хто другим. Ну і так само зараз Пекін буде впливати і на ситуацію, і на діалог під час саміту миру в Швейцарії, не прямо, опосередковано, але демонструючи зараз тиском на Росію, каже, я можу, бачите, я можу це зробити. Ви це не можете, я можу. Ви ж хочете, щоб війна припинилась? Ну окей, тоді виконуйте ті умови, які я ставлю. Якщо не всі, тоді давайте досягати якогось компромісу. Відтак і сьогодні ми будемо бачити зміну і риторики, і лідерів країн. Не випадково зараз, як Пентагон говорить, можемо бити, можемо не бити, можемо бити, можемо не бити. Ну це цікава історія, до речі. Так само ж і британці. Вони сказали, можемо бити по Росії, а потім вони відкликали заяву Камерона. Я не виключаю, що завтра з'явиться заява. Та ні, ми передумали знову. Це якраз швидше сигнал і Росії, і Китаю, що все ж таки ми можемо досягати успіхів, тому ви маєте представити там пане Сі свого пу, а ми вже свого боку будемо регулювати процеси, на жаль, використання їхньої зброї в Україні. Так, я не випадково говорю, що передача літаків, як на мене, також пов'язана із цим. Ми своїх не маємо, ми повністю залежні від цього, але Захід зараз дійсно грає, в тому числі Україною, на такій дуже непростій геополітичній шахівниці світу. Тому і саміт Швейцарії – це лише початок цієї історії. А от, пане Валерію, на завершення я маю до вас таке напівфілософське питання. Чому напівфілософське? Бо ми не можемо зараз і не будемо точно спрогнозувати, якою ситуація буде після цього саміту. Але от, на вашу думку, зважаючи на ту інформацію, яка зараз є в медіапросторі, чому Захід не готовий до того, аби розпочати ось цей мирний трек, один із, так? Я от глядачам одразу наголошую, що не йтиметься про прямі перемовини, так, між Росією і Україною, і, можливо, замороження російсько-української війни, але такі думки теж лунають на міжнародній арені, на жаль, від друзів Кремля. Чому не готові зараз до такого дипломатичного підсилення української позиції? Бо, зрештою, ми, направду, в історії російсько-української війни маємо позитивні приклади того, як низка країн допомагають Україні, наприклад, у питанні військовополонених, як Туреччина, або, наприклад, у питанні повернення викрадених українських дітей, як така роль випала Катару, так, що було дуже дивно і дуже приємно, бо ця країна ніби не робить якихось гучних заяв, але все ж таки дітей вдалося повернути за посередництво. Ну окей, давайте візьмемо Туреччину, ви говорите, чому не готові. Туреччина в 23-му році вдвічі збільшила експорт, імпорт російської нафти. І продає активно до Європи. Про яку підтримку ми говоримо? Ну, друзі, давайте себе не обманювати. Тому що можна тут допомагати звільняти полонених і торгувати з окупантом. Тобто Туреччина це активно робить. Їй це подобається, їй це треба. Вони ж, зверніть увагу, був удар по новоросійському порту ще в минулому році і по танкеру, який повертався з Туреччини. Потім різко це припинилось. Тому що, очевидно, на Україну натиснули. Зараз Україна вирішила вже досить бавитися в ці речі і знову завданий удар по новоросійську. Я дякую ГУР, СБУ і керівництву України, що вони це роблять. Тому що якщо вам не доходить через голову, дійде через те місце, на якому ви сидите. Зараз саме так це виглядає, і тому ми зараз вже заявили дещо по-іншому свою позицію. Але, звісно, вона ще не настільки потужна, як то нам хотілося б, і якою б ми могли б диктувати більш жорсткі умови Заходу. Тому ми тут дуже залежні. І Захід, розуміючи це, зараз також вирішує низку своїх питань, які стосуються зміцнення обороноздатності і, так як я і говорив, підвищення ролі військової компоненти у своїй економіці. Тому що, якщо брати до уваги європейську модель економіки, вона зараз показує дуже серйозно свої вади. Зверніть увагу на інтерв'ю Еммануеля Макрона до економіста.
там багато було і популістських речей, але дуже багато прикладних, які стосуються саме економічної моделі Європейського Союзу. Він її дуже потужно критикує. І третій енергетичний пакет, і економічні доктрини, якими обтяжені дуже сильно члени Європейського Союзу. Це стримує розвиток ЄС. Дуже серйозно. А війна зараз дає абсолютно новий подих для розвитку економіки Європи. Це всі розуміють, тому вони поспішають з відповідними там пакетами допомоги, які б зовсім змінили хід подій на полі бою. Зовсім. Тому що мізки бюрократів у Європі, вони налаштовані не так. Вони налаштовані на соціальну політику. Десь там стріляє, але в нас має бути доступним газ і електроенергія, щоб виборці, коли прийдуть на вибори, до ось будуть обирати до Європлану, то що вони за мене проголосували. Бо я їм забезпечив недорогу ціну на стелі у Сполучених Штатах Америки в тому числі. Чому нам казали по НПЗ не бити? Щоб не коливати ринок. Тому тут факторів дуже багато. В першу чергу економічні. І економічні показники, чинники впливають на те, які рішення на Заході ухвалюються для допомоги Україні. Враховуючи, що вони дуже сильно залежні від російських вуглеводнів, я ж не випадково навожу приклад постачання російської вже переробленої нафти через Туреччину до Європи, яка потім розтікається всюди. Це якраз є свідченням того, що Європа не вжила достатньо рішучих заходів і кроків, які б зменшили їх залежність від Росії. Бо не випадково Макрон говорить, що нам треба все-таки змінювати стратегію зменшення енергозалежності від будь-кого. Європа має про це думати. Але там, проводячи політику, цього так званого зелену політику, коли думали дуже довго, атомна енергетика – це зелена чи не зелена? Оце не зелена, а потім ні, та вже зелена. Так і визначайтеся. Тому що ви успішно проклали Nord Stream 2, який повністю зруйнував будь-який міф про мир в Європі і призвів до війни Росії проти України. Ви це визнавати не хочете, так? А ухвалювати нових рішень не можете, тому що ви стали дуже сильно залежними в економічному плані і від голосів своїх виборців. От оце зараз формує, знаєте, тут уже навіть не філософія, тут реальність прикладна, формує позицію Заходу. Але, звісно, під тиском війни і під тиском війни і інформаційного його напливу цього негативу у Європі вони вимушені ухвалювати дещо інше рішення, тому що заховати агресивність Росії неможливо. Вона очевидна. І я, мабуть, не відкрию секрет, що навіть поляки побоюються наступу росіян, тому й готуються до можливого такого наступу. Чи він буде, чи ні, питання друге, але виключати нічого не можна. Закон про те, щоб не було війни, готуйся до неї, він існує і донині, його ніхто не скасовував. Але часто густо політики його ховають десь там під сукно і, мовляв, давайте нічого не помічати. Don't look up, не дивися вгору, все буде класно. Ні, так не буде. Але, ще раз говорю, змінити психологію політиків Європи не так можна швидко, як хотілося б нам. У нас вона швидко змінилася. Дві ракети, відразу все міняється. В Європі такого не було. На жаль, зараз дуже велика кількість політиків, і не лише у Європі, а й у світі, хоч і роблять заяви на підтримку України, але все ж таки не дивляться вгору станом на зараз. Ну, а вам, пане Валерію, я дякую за цю розмову. Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.